З вістями першого дня липня і минулих вихідних у студії Лариса Романів. Добрий вечір. Спочатку коротко про головні теми випуску. 13-14 липня на Тернопільщині пройде всеукраїнська та молодіжна проща до Марійського духовного центру, що у селі Зарваниця Теребовлянського району. Очікую, що в паломництві візьме участь 100 тисяч вірян. Відсьогодні декретну відпустку по догляду за дитиною зараховують у страховий стаж. На центральному стадіоні Тернополя відсвяткували 35-річчя футбольного клубу «Нива». Сьогодні розпочався Петрів піст. Відсьогодні українці зможуть отримувати візи в країни Євросоюзу за спрощеною процедурою, повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Це стосується 9 категорій – перевізники, представники міжнародних організацій, журналістів і технічного персоналу ЗМІ. Угоду між Україною і ЄС про спрощення оформлення віз Європейський парламент ратифікував 18 квітня, а Верховна Рада України ще раніше – 22 березня. Починає діяти вона сьогодні. В Україні стартувала вступна кампанія. Сьогодні розпочався прийом заяви документів абітурієнтів у виші. Про це повідомляє на офіційному сайті Міністерства освіти та науки України. Загалом вступна кампанія триватиме до 25 серпня, коли завершиться формування списків вступників, зарахованих на навчання за кошти фізичних або юридичних осіб. Зокрема, до 20 липня триватиме прийом заяв та документів від осіб, які мають проходити творчі конкурси у вищих навчальних закладах або складати вступні екзамени, що проводить вищий навчальний заклад. Абітурієнти, які не складають вступних екзаменів і не проходять творчі конкурси, мають можливість подавати документи протягом усього липня до 31 числа. Вже 1 серпня українські виші зобов'язані сформувати рейтингові списки вступників, а 11-го – зарахувати тих, хто вступив на навчання за державним замовленням. На 2 липня заплановане друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради. Про це близько 100 тисяч паломників з різних областей України та за кордону візьмуть участь у всеукраїнській та молодіжній прощі. Вона відбудеться 13-14 липня у Марійському духовному центрі у селі Зарваниця. Цьогорічне паломництво приурочено 1025-літтю хрещення України Русі і Року Віри. Знаменно, що цьогоріч прощу приурочили річниці хрещення Русі, адже тисячоліття цієї події – також відзначали у Зарваниці, в той час, коли греко-католицька церква була у підпіллі. Я побачив фотографії святкування. В той час то неможливо навіть було сфотографувати. Вийшло, що одна сестра, служебниця, була як туристка в Україні. Їй вдалося теж бути на святкування хрещення, тисячоліття хрещення Русі України, яке відбулося в Зарваниці, яку очолив святу літургію блаженної пам'яті владика Василих, Павло Василих. І їй вдалося сфотографувати. Я ніде тут не міг дістати фотографії, і ці фотографії ми маємо. Під час прощі паломники також молитимуться за дар віри, яка є найважливішим елементом християнського життя. Цей рік Українська греко-католицька церква проголосила роком віри. На цю тему 13 липня відбудеться конференція Патріаршої комісії у справах родини. Для того, щоб кожен міг застановитися над особистим даром віри, як він його переживає в сучасних обставинах, в сучасних викликах, для того, щоб глибше могти задуматися над змістом віри і тим, як ми сьогодні, діти 21-го століття, кожен на своєму місці може переживати глибину християнського буття.
Традиційно молодь, а також усі охочі матимуть змогу взяти участь у дводенному пішому поході до чудотворного місця. Вирушить колона у п'ятницю 12 липня вранці. Зупинятимуться паломники у Мишковичах та Микулинцях Тернопільського району, ночуватимуть у Струсові та Рибовлянського. Дорогою буде можливість отримати духовні науки, посповідатися і запричащатися. З нами будуть йти священники не тільки з Тернополя, але й з інших областей. На моє звернення відгукнулись також голови молодіжних комісій з нашої церкви. Це, зокрема, голова патріаршої молодіжної комісії, Сранківська голова комісії молодіжної так само. Тобто це будуть священники, які хочуть бути присутні самі, щоб разом з нами спільно молитися. Тому що зараз якраз йдеться в рамках творення єдиного молодіжного простору, така є тенденція в молодіжному апостоляті, про те, щоб всі прощі, які відбуваються в церкві, щоб вони були об'єднані. У програмі заходів у суботу о 22-й традиційно відбудеться похід зі свічками. О півночі розпочнеться духовний концерт для молоді. А в неділю вранці о 8:30 відправлять урочисту божественну літургію, яку очолить блаженніший Святослав Шевчук. Напередодні глава УГКЦ зустрінеться з молоддю у каплиці біля парафіяльної церкви. Також репрезентують диск «Відповіді на 100 запитань молоді» блаженнішого Святослава. Вони стосуються співжиття, морального, духовного. Так само десь блаженніший навіть торкається, що сьогодні дуже всіх турбує, наприклад, поведінка Христини в храмі, ставлення до сексуальних меншин, до різних речей. Тобто відповіді дуже актуальні, дуже сучасні. Владика Василій також поділився враженнями від офіційної поїздки у Польщу, в якій він супроводжував блаженнішого патріарха. Під час поїздки вшанували пам'ять жертв 70-ї річниці Волинської трагедії та священномученика Омеляна Ковча. Організації Всеукраїнської прощі у Зарваниці беруть участь представники обласної державної адміністрації. Сьогодні під час наради вони визначили обов'язки і обговорили план дій для того, щоб проща відбулася на високому рівні. Також участь у засіданні взяли святі отці. Цьогорічна Всеукраїнська проща у Зарваниці особлива не тільки тим, що присвячена 1025-й річниці хрещення Русі, а й тим, що представники духовенства освятять пам'ятник Іоанну Павлу ІІ папі Римському біля купелі Святої Анни. Ми будемо посвячувати теж пам'ятник Івану Павлу ІІ. Коли він прибув на Україну, він перший відвідував церкву на Аскольдовій могилі і там молився перед іконою Зарваницькою, яку ми привезли, були до Києва. І нам пам'ятник подарували. Там постаменти є зображення на камені, вибито, як папа молиться перед іконою Зарваницької Матері Божої. Прибути на прощу уже зголосилися жителі Київщини, Херсонщини, Миколаївщини, Вінниччини, Полтавщини, західних областей України, Польщі, Німеччини. Працівники облдержадміністрації наголошують, треба зробити усе, щоб створити для паломників необхідні умови. Кожен, думаю, віднесеться, як завжди, ну, з великою відповідальністю, з тим, щоб нам було не стидно. Я ще запрошую з Богом в серці і в душі. Заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч дав доручення працівникам ДАІ максимально контролювати і забезпечувати порядок на дорогах. Представники департаменту культури, релігії та національностей обласної державної адміністрації відповідають за освітлення території молодіжного табору автостоянок. Дорожники мають відремонтувати автошляхи, які ведуть до Марійського духовного центру. Медикаментами, які мають бути забезпечені для того, щоб надавати допомогу і в разі необхідності тим, хто йде пішою колоною. Пішу колону організовано, нас супроводжує автотранспорт, тобто ваша швидка, вона постійно супроводжує. І ми переходимо до інших вістей. З 1 липня у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами зараховуватимуть жінкам до страхового стажу. Це приблизно 4 місяці – 70 днів до пологів та 56 днів після, які нині у стажі не враховують. Чи варто жінкам особливо радіти цьому нововведенню? Далі у сюжеті.
Аби ці 4 місяці зарахували в стаж, роботодавцю доведеться платити єдиний соціальний внесок, а це кругленька сума. От і виходить, що жінка не працює, а платити за неї треба. Адже досі відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами у страховий стаж, який брали до уваги при нарахуванні пенсії, не входила. Прилучили лише той період, коли жінка починала отримувати допомогу у догляді за дитиною. Відповідно, якщо ж ускладнені роди, то іще додається додатково 14 днів. І тому разом тоді становить вже 140 днів. На даний час момент особи, які перебували у відпустці в зв'язку з пологами і родом, не були застрахованими особами в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І цей період, тобто отих 126 днів, що я говорила, випадали їм із страхового стажу. Саме цим законом внесено зміни, і з 1 липня цей закон вводиться в дію, і на цю допомогу, яку особи одержують по вагітності і пологах, буде нараховуватися єдиний внесок. Тобто ми оцих 126 днів будемо зараховувати уже до страхового стажу. За словами спеціалістів, дискусії довкола того, враховувати чи не враховувати цей період до страхового стажу, тривали з 2004 року. У 2010 році відповідні зміни намагались запровадити, але тоді Верховна Рада не проголосувала за цей закон. Натомість у травні цього року депутати таки вирішили долю єдиного соціального внеску жінок, що перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. На суму допомоги по вагітності і пологам буде нараховуватися єдиний внесок за ставками, за тими ж ставками, що і на лікарняні. Якщо загальною сумою сказати, чи загальною ставкою сказати, це буде 33,2% плюс 2%, значить буде 35,2% сплачуватися єдиного внеску. Мами нововведенням схвильовані, зізнаються не на камеру. Тепер жоден роботодавець не схоче, аби працівниці йшли в декрет. Адже якщо жінці нараховують 10 тисяч декретних, доведеться заплатити 3320 гривень єдиного соціального внеску. Якщо зарплата на підприємстві висока, ще більше. А буває, що в одному місяці у декрет йдуть відразу кілька працівниць. Улюблені вірші Тараса Шевченка, роздуми над його творчістю, декламування дум під гітару. У Тернопільському краєзнавчому музеї відзначили 137-му річницю заснування Всеукраїнського товариства «Просвіта». Про одну з найактивніших громадських організацій у наступному відеоматеріалі. Домашня атмосфера, у кожного вишиване мережево на сорочках, із уст – українська мова, у серці – любов і повага до великого кобзаря. Ось вони традиційно у гарному настрої, члени Всеукраїнського товариства «Просвіта», зібралися на урочини. Народилася «Просвіта» завдяки Володимиру Лучаківському в нас в Тернополі 1876 року, 29 червня. І тому що вчора субота, то ми перенесли на сьогоднішній день, і з приємністю ми мусимо вам повідомити про те, що ми занесли на цвинтар Миколинецький до Лучаківського квіти і вінок з квітами, і віднесли до панства Степана Кучерських. Ця родина надзвичайно багато працювала в «Просвіті». І онуферків панство також. Вони поруч всі поховані на нашому цвинтарі. А зараз ще занесемо квіти до Шевченка. Ймовірно, не все вдається втілити із задуманого, однак на мистецько-культурній та соціальній мапі Тернопілля і України просвітяни є першими. Лише у міському осередку об'єднання понад 2000 членів. Це одна із небагатьох організацій, яка має молодіжну, районні і навіть сільські відділення. Провели і до Ольжича літературно-мистецьку таку імпрезу, і до Франка ми проводимо завжди, і та саме до Шевченка з Лесією Українкою, і до Петрушевича ми провели дуже гарний вечір. І діти навчають людей робити писанки, крашанки, і хочемо, щоб вони були ближче до нас, до просвітян, тому у нас є ціла програма «Мрія», яку очолює наша міська молода просвіта Катерина Ковальчук. І видавничною справою ми займаємося. Беремо діток, які вміють малювати, вміють писати віршики, і ми видаємо їхні книжечки. Так, диво, казка вийшла із Христинки і Марійки.
Міліціонери побували у санаторії «Веселка», що в селі Петриків Тернопільського району, де оздоровлюються діти, що найбільше постраждали від Чорнобильської катастрофи. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Міліціонери спілкувалися із дітьми, які приїхали у наш край, аби оздоровитися із областей, що найбільше постраждали від Чорнобильської катастрофи. Як ми знаходилися в лісі, неподалік об'їзна дорога, населений пункт село Петриків, Тернопіль, і ставок, де відпочивають дорослі. Але коли є працівники міліції, у нас тоді порядок, і діти відчувають, бачать, працівники міліції ходять в формі, і ніяких у нас правопорушень чи якихось нещасних випадків на тій базі не було. Працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей приїхали до школярів із приємними сюрпризами. Дорослі підготували для учнів цікаву та повчальну програму із загадками, конкурсами та, звичайно, з подарунками. На пам'ять від тернопільських міліціонерів гості отримали барвисті та корисні книжечки «Азбука безпеки». Працівники міліції Тернопільського відділу всі світу забезпечують охорону громадського порядку та проводять профілактичну роботу серед підлітків. Особливу увагу звертаємо на недопущення скоєння правопорушень під час перебування в дитячому оздоровчому закладі, під час перебування також і за його межами. Хлопчиків і дівчаток із Київської, Волинської, Житомирської областей застерігали від різноманітних небезпечних ситуацій. Нагадували правила поведінки на вулицях, автошляхах та поблизу водойм. Наголосили на тому, як безпечно поводитися на території табору. Ви знаєте, набагато спокійніше, це навіть помітно, набагато спокійніше, набагато вони стали більш такі дисципліновані і більш відповідальні. Захід було задумано перш за все з профілактичною метою. Ще раз нагадати, застерегти, навчити важливому. Я думаю, яку інформацію сказали нам працівники міліції, сьогодні нам дуже пригодиться в нашому житті. Схожі заходи є не тільки пізнавальними, а й необхідними. Протягом 2 днів у Козові вирувало свято спорту. 23-ті сільські спортивні ігри Тернопільщини зібрали понад 500 учасників. Із 17 команд найбільше очок здобула команда з Тернопільського району. Про результати, хід змагань та настрій спортсменів – далі у сюжеті. Традиційно відкриття спортивних ігор відбувається на високому організаційному рівні. Урочисті вітання керівників краю, підняття державного прапора, запалення вогню та виступи творчих колективів. Спеціально до цього спортивного змагання у Козові оновили стадіон. Розвиток спорту – питання №1 в краї, наголосив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, який взяв участь у спортивному заході. Сьогодні ми поставили завдання привести всі спортивні площадки, ви знаєте, що є ініціатива президента Віктора Федоровича Януковича, в порядок. Я хочу сказати, що сьогодні проводиться робота всіх населених пунктів, і великих, і середніх, і малих. Дуже важливо є, знову ж таки, очередна задача, яка поставлена сьогодні перед кожним районом, в кожному районному центрі збудувати басейн. Треба сказати, що тут, у Козові, в цьому році вже буде басейн. 50% на себе взяли меценати району, і друга частина виділяється 4 мільйони коштів в цьому році. Я думаю, буквально через 2 неділі вони розпочнуть тут роботи. Фінальним обласним змаганням передували районні, сільські та селищні. У змагальну програму організатори залучають якомога більше видів спорту. Цьогоріч наймасовішими були футбол, армспорт, волейбол. Є збільшення команд, це однозначно цього року, хочу сказати, рекорд. Цьому році встановила зборщина, 42 сільські гради брали на районних участь сільські команди. Тому сьогодні біля 500 учасників на фінальних змаганнях, хоча сільські спортивні ігри будуть ще проходити. Ми будемо проводити, крім сьогоднішніх змагань, будуть проходити ще чемпіонат області з важкої атлетики, чемпіонат області з перетягування канату і гіровий спорт. На усіх майданчиках точилася справжня боротьба за першість. Кожен спортсмен прагнув перемоги, а це, як відомо, завжди дається нелегко. Вершина слави підкоряється сильнішим, витривалішим, спритнішим. Андрій Пушкар сьогодні головний суддя змагань з армреслінгу. Саме із сільських ігор розпочалася його спортивна кар'єра. Нині у нього повне досьє нагород із найвищих світових та європейських першостей. Атлет переконаний, не головне, де виступати, а важливіше – мати що продемонструвати. Для сільської молоді такі змагання – це дають ривок, щоб показати себе далі. От. Ну, що в селах які там ігри проводять, там, поборолися десь там пару чоловік. Це дійсно така, як маленька олімпіада обласна.
Справжні спортивні баталії вирували і на волейбольних майданчиках. До речі, окрім класичного виду, чотири команди змагалися у пляжному волейболі. На жаль, цей різновид командної гри на Тернопільщині через відсутність спортивних майданчиків, які потребують спеціального покриття з піску, мало розвинутий. Елементи пляжного волейболу відрізняються, а іменно передачу зверху. Там треба робити, щоб не було м'яч не крутився. В основному тільки знизу. В захисті майданчик менший на метр, 8 на 8 виходить. Торкання сітки заборонено було, але зараз вроді дозволить так само, як же і в класичному, тільки верхній край сітки. Ну і грається до 21-го. І після 7 очків перехід, щоб були всі в однаковому умові. Переможці та призери змагань нагороджені кубками, медалями та цінними подарунками. Футбольному клубу «Нива» 35. У рамках святкування урочин на центральному стадіоні Тернополя – грандіозне спортивно-мистецьке дійство. Особливим подарунком для глядачів став поєдинок між ветеранами «Ниви» та київського «Динамо». Завершилося дійство гала-концертом зірок української естради. Захід відбувся під патронатом голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Роки тому назад ми взяли зобов'язання відновити традиції, футбольні традиції в нашій області і в нашому столичному місті, обласному місті Тернополі. Звичайно, це було не просто, тому що футбольна команда тоді займала одне із останніх місць в другій лізі і була на грані, кажуть, виходу із другої ліги. Звичайно, прийшлось поміняти і тренерський штаб, і склад команди двічі прийшлося обміняти, але ми в цьому році досягли того завдання, яке ми поставили перед собою. Футбольна клуб «Нива» першій лізі. Звичайно, я знаю дуже багато вболівальників, у нас дуже активні вболівальники, вони дійсно люблять клуб «Нива» вже з 35-річною традицією. Це дійсно клуб, який перемагав тут в свій час і кубку ще Союзу, Радянського Союзу, московський «Спартак». Він перемагав грандів вітчизняного футболу, і київське «Динамо», і «Металіст», і «Дніпро», і «Шахтар». І думаю, що сьогодні ми ще раз відчули той дух тут на одному стадіоні, який ми зробили в минулому році, витративши туди 9 мільйонів коштів, і ми маємо цей сьогодні красивий стадіон. Це добре. Головне, щоб сьогодні нам зробити так, щоб в нашому футбольному клубі в перспективі були більше вихованців місцевого футболу. Ми розпочинаємо будівництво академії дитячого футболу з тим, щоб готувати тут футболістів, а в нас є талановиті дітки, їм потрібна серйозна підтримка, і вона буде зі сторони влади. Ми беремо зобов'язання протягом 2 років війти в прем'єр-лігу. І сьогодні розпочався Петрів піст. У народі його називають Петрівка. Триватиме він до 12 липня – Дня святих апостолів Петра і Павла. Представники духовенства наголошують – це час для очищення душі кожного християнина. Цей піст, як і інші пости, він зобов'язує нас зосередити нашу увагу на Господі Бозі. Зосередити увагу для того, щоб наше життя очистити від тих тягарів земних, від того розсіяння, яке є в плині тих проблем земного життя. Отже, цей піст не є такий строгий, як Великий піст, але він зобов'язує нас все рівно не зосереджуватися виключно на якихось речах, які нас обмежують, а радше спрямувати увагу християнина на тому, щоб він більше часу з того свого буденного простору приділив для Бога, для читання Святого Письма, для того, щоб більше молитися, для того, щоб більше перебувати в такому стані духовному. Розуміється, що ті обмеження, які є, обмеження від певних страв, обмеження від певних забав, від яких ми відмовляємося, вони не є самоціллю, вони не є своєрідною ані дієтою, ані попросту забороною якоїсь дисциплінарною, моральною. Але вони служать людині для того, щоб вивільнити час для
для Бога. Вивільняючи час для Бога, ми насправді вивільняємо час для себе, для своєї душі. І це допомагає нам потім зібрати свою особу, свою душу, своє тіло, зібрати, немов би, знаєте, розбиту на маленькі шматочки мозаїку, зібрати в одне ціле, в гармонійне щось. Отже, кожен піст, і, зокрема, цей піст, готуючи нас до свята святих верховних апостолів Петра і Павла, він нас допомагає нам зібратися духовно, щоб ми відновили в собі образ і подобу Божу. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами, і на все добре.